Три роки дільничним інспектором міліції працює Олександр Петраніч. Дільниця його – центр Почаєва і прилеглі вулиці. Загалом близько 3000 мешканців. З одної сторони, це така, так можна сказати, романтика, але з другої сторони, ну це що, нема чіткого графіка так, роботи, а все в остальному це є стандартна робота. Що означає стандартна робота, добре знає начальник міліції громадської безпеки області Василь Облищук, який сам 14 років пропрацював дільничним міліціонером. Дільничний інспектор міліції повинен мати знання і в галузі кримінального права, кримінально-процесуального, адміністративного, цивільного. Дільничний інспектор, він знаходиться на передньому плані, тому що в першу чергу до кого звертатися, це до дільничного інспектора. За порадою, за допомогою. І основна нагрузка в частині забезпечення правопорядку щодо попередження злочинності, попередження правопорушень і документування теж покладається на дільничних. Усе це у 18 селах Підволочиського району робить одна людина – Роман Якимчук. Дільничним міліціонером він працює вже 10 років. Аби встигнути зробити все необхідне, із власним часом нерідко не рахується. Буває, що не хватає часу, але в більшості часу, так, щоб належно виконувати свої обов'язки, познормовує робочий час. Згідно нормативної бази на сьогоднішній день, в сільській місцевості дільничним повинен обслуговувати до 3000 населення. Фактично дільничним обслуговує 5, 7 і 8, а інколи і перекриває інші дільниці і доходить до 9000 населення. Попри перевантаженість, дільничні міліціонери на роботу і долю не скаржаться. Після благословення священників рушають на продовження урочистостей у драмтеатр. Там будуть подяки і заохочення, а далі – знову робота. Формулу її успіху дільничні вивели з власного досвіду. Кожен раз ставитись якось по-людськи до людей, і люди то все розуміють.